Десятим питанням, чи не найдискусійнішим у порядку денному сьогодні, є питання про співпрацю між футбольним клубом «Карпат» та також Львівською міською радою. Знаю, що ця ухвала вперше на сайті світиться чорним, підсвічується, очевидно, що тексту не можна побачити. Чи ви знаєте, про що йдеться, власне, в цій пропозиції, якою повинна бути ця співпраця і, зрештою, чи це варіант, бо знаємо, що перед тим було два. Це компромісна пропозиція, наскільки я розумію, і автора ухвали пана депутата Григорія Козловського, і, скажімо, десь ту ухвалу, яку лобіював міський голова, і вона швидше декларативна, це швидше в форматі меморандуму. Так, я теж тексту не бачив, як і ви, але суть її розумію, бо ми вчора обговорили на колегі, в тому, щоб звернутися до все-таки сьогоднішніх власників футбольного клубу, які володіють правами на команду, на відповідні виступи в професійній лізі, в прем'єр-лізі України. Ось, і якщо вони висловлять там свою готовність, передадуть права ці юридичні місту Львову, тоді місто буде готове, оскільки ми всі любимо і Карпати, і футбол, скажімо, давати необхідні рішення, і ті, що стосуються стадіону «Україна», і, можливо, якщо потрібно, там і певні фінансову підтримку, ми знаємо, що в клубу складна ситуація. А до того моменту давати якісь, скажімо так, активи команді, яка, ну, сьогодні не виплачує зарплату футболістам, ну, це точно не про футбол, це про чийсь бізнес. Добре, якщо ми створюємо комунальне підприємство «Карпат»? Не створюємо. Ми зараз пропонуємо їм передати місту, народній команді, і тоді звертаємося до підприємців, до бізнесу львівського і українського, хто готовий, скажімо так, долучатися своїми активами для того, щоб ця команда все-таки, ну, не просто втримувалася там ледь-ледь вищій лізі чи прем'єр-лізі, а щоб вона все-таки тут достойно виступала і тішила всіх вболівальників. Ось, але не йдеться сьогодні про створення комунального підприємства, як це був проект ухвали колеги депутата, але зараз це звернення, передайте права, тому що створення не дає права сьогодні грати в прем'єр-лізі. Є ціла процедура в футболі, де треба починати там з любителів, з другої ліги, це роки, ми розуміємо, це сезони. Ось, і тому насправді створювати паралельно команду для сьогодні в місто, яке має фактично сьогодні вже нас там команда в першій лізі львівська, та Рух, вона на вході в прем'єр-лігу. Тому місто не може бути конкурентом, та в цьому питанні. Місто хоче зберегти футбол Карпати, як скажімо так, улюблений бренд сотень тисяч львів'ян. Для питання в тому, чи власники Карпат, фінансові власники Карпат і співвласники, нехай навіть той, які тут ближче у Львові, чи вони зверталися і до депутатів, чи вони зверталися на комісію, чи якось пояснювали, як вони бачать. Ну, просто це не перший випадок, коли знаю, що топ-керівництво Карпат взагалі лякали, залякували, що вони принесуть початку клубу, якщо місто не допоможе Карпатам. Ну, для мене просто якось дивна ситуація виглядає. Ніхто нікого не залякував, ми і звертаємося, передайте цю початку місту. Ну, ми розуміємо, що це тягар для вас. Бачимо, що футболісти не отримують зарплати. Бачимо, що і покидають клуб хороші гравці. Передайте це місту, і місто буде цей тягар змушене вже в цій ситуації якось шукати інших зацікавлених, спроможних, хто би готовий цей тягар нести, і щоб цей тягар став все-таки радістю для вболівальників, а не розчарування. Тому це якраз і звернення до власників. Ну, так ми проговорили, я ще текстову частину побачимо, про те, що вони цей тягар зняли з себе і переклали, скажімо, на менеджмент міста.